Хмельничанка Людмила Йосипівна травмувалася на вулиці. Жінка розповідає, прямувала до тролейбусної зупинки, та дорога до неї розчищена не була. У результаті дістала перелом руки зі зміщенням. Йшла по дорозі рівненько, не спішила. Ліва рука мені, нога мені підвертається, бо чуть сніг припорошив, там такий льод був. Я падаю не так рукою, а так. І вся рука зразу спухла, і я єлі додому прийшла. Так було больно. Масових звернень до медиків у Хмельницькому наразі немає, каже завідувач міського травматологічного центру Руслан Колєсніков. Нині до полудня тутешні лікарі прийняли 20 пацієнтів. У більшості з них були травми, отримані на вулиці. Біля під'їздів, якщо взяти піднятий журнал, якщо людина каже на зупинці, так ми реєструємо, що на зупинці так отримала травму. Люди отримують травми і в селі, тому що і на дачах, не обов'язково іменно в місті. Через таке травмування потерпілі можуть звернутися до суду, пояснює адвокат Олег Савінський. Для цього необхідно зібрати докази. Викликати патрульних поліцій на даний час, які повинні скласти протокол огляду місця події, зафіксувати цей факт, що людина впала саме в цьому місці і причина падіння. Подальшому викликати швидку розуміло, тому що це ушкодження здоров'я, яка також огляне особу, зафіксує ті травми, які особа отримала, ну і доставить до лікувального закладу, якщо є така необхідність. Судовий позов можна подати на власників організацій та установ, відповідальних за прилеглі території. Поскаржитися можна і на комунальників. За словами начальника обласного управління житлово-комунального господарства Сергія Дашковського, прибрати територію відповідні служби мусять до 8 ранку. Балансу тримач даної території має прибрати і посипати посипковим матеріалом свою закріплену за ним територію, для того, щоб люди могли безперешкодно пересуватися. Якщо відповідна територія закріплена, допустимо, за одним підприємством, і воно не встигає, воно повинно укладати договори з іншими підприємствами, які би вчасно очищали дану територію. Тетяна Присикар, Іван Мовчан та Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.